На Донеччині зруйновані війною будинки почали відновлювати рятувальники ДСНС зі всієї України. Нині працюють у Торецьку та Авдіївці. Вже відремонтували понад півсотні осель. Як просувається ремонт та скільки ще відновлять до осені, розкажемо далі у сюжеті. На Донеччині сотні приватних будинків у прифронтових населених пунктах понівечені в результаті бойових дій. Впродовж декількох років оселі стоять з побитими дахами та вікнами. Попадання було напротив. Большой был взрыв, вот пол улицы пострадало. Ну а на меня получилось, что все осколки и все на мой дом. Повредило и крышу, и забора не было, и ворот, и 8 окон. Ну все, очень большое разрушение было. Відремонтувати оселі самотужки мешканці не мають змоги, бо на лінії фронту залишились переважно літні люди та малозабезпечені родини. Цьогоріч у відновленні житла допомагають рятувальники зі всієї України. Нині будинок жінки повністю відновлюють рятувальники ДСНС. Тут працює бригада з Одеси. Приїхали, зробили одну сторону, впереді ми самі зробили все. А зараз, от, ребята, мені кажеться, мені достались найкращі ребята і найкращі працівники. На теперішній час відновлено 44 будинки, зараз закінчуємо 45-й. Матеріал видає військово-цивільна адміністрація, ми приїжджаємо на адрес. І відновлюємо будинок. Поряд на сусідній вулиці працює підрозділ ДСНС із Дрогобича. На сьогоднішній день силами особового складу другого центру відновлено 34 житлових будинки. Військово-цивільна адміністрація обстежує адреси, є акти на дані будинки обстежені. І вже з представником військово-цивільної адміністрації ми приїжджаємо в даний будинок і вони нам показують об'єм робіт. Відновлення приватного житла в прифронтових населених пунктах триває від початку червня. Для робіт залучають співробітників ДСНС з усієї України. Матеріали придбали за кошти регіонального матеріального резерву Донецької області. Окрім Авдіївки, роботи ведуться у Торецьку, Мар'їнському, Ясиновацькому районі та Красногорівці. Вже відремонтовано з півтисячі будинків по всій лінії розмежування. І ще тисячу оселі рятувальники планують відновити до 1 листопада.